тоже судово зацілення справи за позовом Чижикова Геннадія Дмитровича до того промислової палати України, та того промислової палати України до Суслової Ірини Миколаївни, де Євгена Сергійовича про спростування недостовірної інформації. До судового засідання з'явилась представник Войнова, представник позивача обох, а також представник відповідача Суслової. Відповідач Дейдей повторно до судового засідання не з'явився, хоча належним чином повідомлявся про розгляд справи. Будь-яких заяв про розгляд справи у його відсутність у суду не надходило, а також про розгляд справи чи заяви з зазначенням причин неможливості прибути до судового засідання. Встановлюється особа представника відповідача Суслова. Токарчук Богдан Валерійович діє на підставі довіреності. Для вас оголошується, що справа розглядає суддя Бабін, секретар МОДР. Чи відводу? Немає. Маєте процесуальні права, передбачені статтями 27-31 Цивільного процесуального кодексу України. Є необхідність їх роз'яснення? Немає. Права зрозуміли. Також є. Думка учасників процесу щодо розгляду справи присяти у відповідність іншого відповідача Дейдей. Представник позивача. Представник відповідача Суслова. Вважаю за необхідне повторно повідомити тайпастер розвідкави, оскільки пояснення щодо справи дітей є необхідними для повного та всебічного розвитку справи. Присяд. Ваша думка учасників процесу суд ухвалив проводити розгляд вказаної цивільної справи у відповідність одного з відповідачів дітей, оскільки це є його повторна неявка до судового засідання без зазначення причин неприбуття до судового засідання, що дозволяє суду вирішувати питання про розгляд справи у його відсутність. Якісь доповнення клопотання зі сторони позивача будуть? Також є питання про обдовження визвольних вимог. У зв'язку з тим, що на основі плану Верховного суду України від 27-го року говорить про те, що суд, ухвалюючи рішення про право на відповідь або спростування поширеної інформації, повинно судовим рішенням викласти текст спростованої інформації, інформація, яка спростовується. Тому ще ми просимо, ми надаємо текст, який в разі доволення нашого позову ми хочемо, щоб був оголошений відповідачами на брифінгу Верховної Ради. Тобто наступного зв'язку Суслова Ірина Миколаївна, Євген Сергійович, приносить свої вибачення до Верховної Ради України та її президенту Чижикову Геннадію Дмитровичу за проголошення неправдивої інформації під час брифінгу Верховної Ради України 10 грудня 2015 року, яка не ґрунтується на підтверджених фактах і є неперевіреною, та такою, що принижує честь, гідність, судову репутацію Верховної Ради України та пана Чижикова Геннадія Дмитровича. Суд вилучає уточнення позовних вимог, які називаються клопотання про уточнення позовних вимог до розгляду вказаної цивільної справи, оскільки позивач вправі змінювати позовні вимоги протягом усього часу судового розгляду. Також до суду надійшли письмові заперечення відповідача Суслової на позовну заяву. Вони надійшли до суду 23 березня 2015 року, відповідно до яких долучають скріншот веб-сторінки за адресою, зазначають її клопотання про витребування доказів у справі, копія довіреності представника і заперечення з додатками. Оскільки є заперечення в кількох екземплярах, суд в судовому засіданні один з них вручає представнику позивача. І клопотання про витребування доказів представника відповідача. Що за клопотання, будь ласка, не оголошу? Яка необхідність у витребуванні доказів? Ваша честь, на повне клопотання про витребування доказів з приводу того, що позивачі позивні заяви посилаються на відеобрифінги, якого йде розповсюджено в мережі інтернету, знаходиться у вільному доступі за посиланням, яке зазначено в позивній заяві. Проте при використанні вказового посилання відеозапис недоступний для перегляду відвідувачами сайту. А тому просимо витребувати дані докази, саме матеріали, які розміщено за даним посиланням, для ознайомлення з даним відеозаписом.
оскільки ми не бачили його і досі. Десь до долучення до матеріальної справи, не ставлячи вказане клопотання на обговорення, суд ухвалив відмовити задоволення зазначеного клопотання, оскільки представникам позивача було долучено вказані відеозаписи до матеріалів цивільної справи, які містяться на аркуші справи 64А. Ще які клопотання? У вас буде? У вас? Надати час для ознайомлення даних відеозаписів, оскільки ми його досі не бачили. В позовній заяві, яка подавалася, не було в додатках долучено відеозаписи. Оскільки нас не було у попередньому судовому засіданні мене як представника, я відеозапис даний не бачив. Та долучення його теж не бачив. Присяг позивача до думки заявленого попередньо. Ми запитання було зацікавлено. У сторони викладачів було достатньо часу для того, щоб оминути матеріали справи. Вже щось, що ми не відкинули. Присяти заслухач думку учасників процесу суд ухвалив відмовити задоволені заявленого клопотання, оскільки вказаний відеозапис був долучений до матеріалів цивільної справи минулого судового засідання, на якому був відсутній представник відповідачів. Крім того, з матеріалами цивільної справи представник відповідача міг ознайомитися в будь-який час з моменту отримання заяви судової повістки про виклик до суду. Також суд звертає увагу, що диск наданий в одному примірнику, а не в кількох, тому підстав для направлення або видачі вказаного примірника за кошти чи резерв суду неможливо. Разом з тим суд повідомляє, що на відповідній стадії судового процесу, а саме дослідження доказів, вказаний відеодиск судом буде оглянути в судовому засіданні. Ще які клопотання доповнені? У представника позивача немає у вас? Немає. Судом доповідається зміст позовних вимог. До суду звертаються позивачі чи житлово-торгова промислова палата України до відповідачів народних депутатів висловлює для ідеї про спростування недостовірної інформації, відповідно до якої просить визнати недостовірною такою, що принижує честь, гідність для його репутації інформації. А саме, пан Чижикові ставлені помшонки мають місце безпідставні відмови, засвідчені форс-мажорних обставин підприємства, які, незважаючи на територіальну приналежність до тимчасово окупованих територій, залишались українськими та сплачують податки до державного бюджету. Уявіть собі, Крим, який не сьогодні окупований, на якому сьогодні фактично встановлено свою владу Російська Федерація, досі на території Криму діє торгово-промислова палата України і структурне підрозділ АРК, які фактично на товарах ставлять печатки, видають сертифікати про походження цих товарів, які згодом Російська Федерація розповсюджує і має збут в Україні. На підставі висновки, що були видані КНІСЕ, було встановлено про факт заподіяння шкоди державному бюджету України зі сторони ТПП України суми 32 мільйони гривень. Хочу зазначити, що ці 32 мільйони гривень підкріплюються кримінальні провадження, які розслідувані правоохоронних органів ЄМВС України, Генеральної прокуратури України безпосередньо. Ми вже дуже довгий час намагаємось подібними покидьками, ставленниками попередньої влади, так би мовити, наших попередньої влади. Так би мовити, попередників, і я вам скажу так, якщо компетентні органи в подальшому планують ігноруватися наші звернення, прохання, в кінці кінців, просто звичайно людські прохання розібратися і звернути увагу на тих людей, які до сих пір ще заробляють кошти для тої влади, того, щоб фінансувати сепаратистів АТО, ті, які стріляють наших бійців, ми будемо брати цю справу в свої руки. Ми ті люди, які зараз там знаємо, що вони воюють і за що вони відповідають цій країні. Ми просто-напросто почнемо діяти і перестанемо говорити. Але коли ми почнемо діяти, я думаю, що більшість не зовсім, скажімо так, будуть відобрювати наші методи боротьби з подібними покидьками. Яка поширена стосовно торгово-промислової палати України під час брифінгу 10 грудня 2015 року Верховної Ради України народними депутатами України Сусловою і ідеї і спростувати таку інформацію на публічному виступу на брифінгу Верховної Ради України принести вибачення позивачеві. Аналогічно просить визнати недостовірною такою, що принижує честь, гідність і ділову репутацію аналогічною за змістом. Поширено стосовно президента торгово-промислової палати України Чижикова під час брифінгу
який судом зазначився, і просить спростувати вказану інформацію на публічному виступі на брифінгу Верховної Ради України, принести вибачення. І з урахуванням уточнень позовних вимог просять при спростуванні зазначити, що Суслова Ірина Миколаївна Дейдея Вінцевич приносить свої вибачення Торгово-промислової палати України і президенту Чижикову Геннадію Дмитровичу за проголошення неправдивої інформації під час брифінгу Верховної Ради України 10 грудня 2015 року, яка не ґрунтується на підтвердженим фактом, є неперевіреною і також, що принижує честь, гідність, долову репутацію Торгово-промислової палати України та пана Чижикова. Представник позивача, ви підтримуєте позовні вимоги? Представник відповідача, позов визнаєте? Ми визнаємо, що чесно. Пояснення представник позивача. Ваша честь, по кожному тезису окремо буде зупинитися. Суслова Ірина Євгенівна на брифінгу Верховної Ради, зокрема, зазначила те, що пан Чижиков є ставленим помічником. Таке твердження не може принижує честь та гідність президента Торгово-промислової палати Чижикова Геннадія Дмитровича, оскільки прив'язуючи прізвище Чижикова до загальновідомої фігури як Віктор Пшонка, яка вже у суспільстві ставлення до якої суспільства сталося негативно, то таким чином відповідач намагається прив'язати фігуру Пшонки до позивача і тим самим перенести негатив суспільства, який на сьогодні склався до Віктора Пшонки, на пана Чижикова без будь-яких на те ґрунтовних підстав та фактів. Наступне твердження Суслової на брифінгу – це те, що мають місце безпідставне відмови в засвідченні форс-мажорних обставин підприємствам, які, незважаючи на територіальну приналежність або тимчасово окупованих територій, залишилися українські та сплачують податки до державного бюджету. Ваша честь, дане твердження не ґрунтується на фактах і не підтверджено доказами, оскільки на сьогоднішній день ні відповідачами, ні жодним іншим документом не підтверджено безпідставність видачі форс-мажорних будь-якого засвідчення форс-мажорної обставини. Тобто всі, це є певна процедура оскарження, немає жодного рішення суду, який би говорив про те, що видане будь-яке форс-мажорне засвідчення форс-мажорних обставин було безпідставним. Тому таке твердження Суслової на брифінгу є неперевіреним і не ґрунтується на доказах. І не є фактом. Більше того, і Законом України про торгову промислову палату України, і Статутом торгово-промислової палати України зазначено процедуру, зазначено, що як торгові промислові палати засвідчують форс-мажорні обставини та видають сертифікати. Тобто є певний порядок, якщо хтось з цим не буде, він може оскаржити до суду. Не маючи жодного рішення суду, Суслова все ж таки говорить про те, що мають місце безпідставні вибачення, не ґрунтуючись на докази. Далі, твердження Суслової, цитую, уявіть собі Крим, який на сьогодні окупований, на якому сьогодні фактично встановлено свою владу Російська Федерація, досі на територію Криму діє Торгово-промислова палата України і її структурний підрозділ РК, які фактично на товарах ставлять печатки і видають сертифікати про погодження цих товарів, які згодом Російська Федерація розповсюджує і має збутки в року. Ваш честь, я звертаю увагу суду на докази, які є в матеріалах справи, а зокрема статут торгово-промислової палати, а також закон України про торгово-промислові палати, який говорить про те, що і торгово-промислова палата України, і всі регіональні палати, в тому числі і АРК, торгово-промислова палата АРК, вони є окремими юридичними особами. І втручатися в їх діяльність не може ні як державні органи, ні в тому числі і сама Торгово-промислова палата України. А тому твердження того, що Торгово-промислова палата якимось чином фактично ставить печатки або видає сертифікати походження в Автономній Республіці Крим, є таким, що не ґрунтується на фактах та є недостовірною інформацією, неперевіреною інформацією і спростовується належними доказами.
Більше того, наступне твердження, цитую, на підставі висновків, що були видані КНІСЕ, було встановлено про факт заподіяння шкоди державного бюджету України зі сторони торгово-промислової палати України у сумі 32 мільйони гривень. Я хочу зазначити, що ці 32 мільйони гривень підкріплюються кримінальні провадження, які в розслідуваних правоохоронних органах і МВС України, і Генеральної прокуратури безпосередньо. Лише до позовної заяви долучено інший висновок, який спростовує висновок КНІСЕ, в якому говориться про те, що це визначення було долучене до позовної заяви. Харківського науково-дослідного інституту судових експертиз імені Бакаріуса, в якому було зазначено про те, що документально підтверджується невстановлені в акті ДПІ у Шевченківському районі головного управління ДФС у місті Києві від 14.08.15 року, нами висновка зазначається, про порушення норм податкового кодексу в частині ненарахування податкових зобов'язань з податком на прибуток та ПДВ на отриманий торгово-промисловою палатою України арбітражний збір та отримання відшкодування інших витрат, пов'язаних з вирішенням спору Третейським судом, зокрема, є міжнародний комерційний арбітраж по торгово-промисловій палаті України, оскільки наведені операції не є об'єктом оподаткування з податком на прибуток та ПДВ. Більше того, щось на момент оголошення, на момент брифінгу у Верховній Раді 10 грудня 2015 року вже було рішення окружного адміністративного суду про те, що про скасування податкового рішення стосовно невиплати податків в обласну палату України. Тобто хвилинку стосовно кримінальних справ підкріплюється кримінальними провадженнями правоохоронних органів МВС Генеральної прокуратури. Що мала пані на увазі пані Сусова, говорячи про те, що вони підкріплюються, ну що ці що такий борг торгово-промислової палати України підкріплюється кримінальними справами, тобто це тільки таке твердження без будь-яких фактів та аргументів. Проголошене народним депутатом на брифінгу, тільки говорить про намагання спровокувати, скомпрометувати, вірніше, торгово-промислову владу України та її керівників в очах суспільства. Тому, ваша честь, не ґрунтуючись на доказах, не ґрунтуючись на перевірених фактах, вважаю, що таке твердження Суслової є недостовірним та підлягає також спростуванню. Щодо виступу Дейдея на брифінгу, то, зокрема, суд вже зачитував його контекст, його звернення. Хочу звернути увагу на те, що Дейдей безпосередньо принижує керівника торгово-промислової палати, хоча тут конкретно не зазначено прізвище, але вони виступали на брифінгу одночасно. І Дейдей Євген він виступив одразу після Суслової в продовження її розмови, тому не можна говорити про те, що його ну ці слова виривати з контексту, нібито вони не стосуються торгово-промислової палати України чи його посадових осіб. Тобто всім зрозуміло про те, що називаючи покидьками, ставленниками попередньої влади, Дейдей Євген мав на увазі саме керівників торгово-промислової палати України. І звинувачувати їх в фінансуванні сепаратистів в АТО, як мінімум ці твердження є недостовірними, оскільки немає жодного факту, який би підтверджував таке фінансування. Тобто, перше, є момент приниження честі і гідності Чижикова Геннадія Дмитровича стосовно називання його ставленником попередньої влади та покидьком, приниження ділової репутації юридичної особи торгово-промислової палати, оскільки її звинувачують в контексті у фінансуванні сепаратистів в АТО, то ваша честь вважає, що такі твердження є недостовірними, неперевіреними та якими не ґрунтуються на факти, тому підлягають спростуванню.
Більше того, ні стороною відповідача не надано жодного доказу, який би підтверджував їхні слова чи письмово, навіть усних пояснень також не надано стосовно своїх виступів на брифінгу. Також за честь хочу зазначити, що задоволення позовної заяви також вона підтверджується нормативно-правовим обґрунтуванням. А саме законодавство чітко визначило, що Конституція зазначена, що гідність і честь людини визначають найвищу її цінністю. І що Конституція гарантує кожному право на повагу до його честі і гідності. Судовий захист на спростування такої недостовірної інформації. Фізична особа, відповідно до Цивільного кодексу, стаття 277, яка поширює недостовірну інформацію або поширює певну інформацію, вона повинна перевірити достовірність цієї інформації. В даному випадку всі твердження відповідачів, висловлені на брифінгу Верховної Ради, ґрунтується на неперевіреній інформації, на перекрученій інформації і з моментами приниження гідності, зокрема називання словами покидьок та ставлення шок. Також дуже честь, хочу звернути увагу, що під поширенням інформації слід розуміти опублікування її у пресі, передання по радіо, телебаченню чи з використанням інших засобів масової інформації, поширення в мережі інтернет чи з використанням інших засобів телекомунікаційного зв'язку, викладення в характеристиках, заявах, листах, повідомлення в публічних виступах, в електронних мережах, а також у іншій формі, хоча б одній особі. Тобто, ваша честь, поширення інформації доведено в судовому засіданні, оскільки виступ Суслової та Дейдея був на брифінгу Верховної Ради під телекамерами засобів масової інформації та є обсягом бачення багатьох людей, оскільки він на Ютубі, Ютуб-каналі, в мережі інтернет за посиланням, яке зазначено на позовній заяві. Більше того, якщо зайти на це посилання, то можна побачити, скільки було переглядів цього відео. Тому факт поширення інформації наявний. Далі. Частина 4 287 Цивільного кодексу України зазначає, що спростування недостовірної інформації здійснюється особою, яка її поширила, і безпосередньо позивач при поданні позовної заяви повинен визначити, хто поширив цю інформацію. Оскільки відео чітко видно, що інформація поширена саме Сусловою Іриною Євгеніною та Дейдеєм Євгеном Сергійовичем, то безпосередньо вони є належними відповідачами і також цей факт встановлений. Відповідно до частини 2 статті 302 Цивільного кодексу України вбачається, що фізична особа, яка поширює інформацію, зобов'язана переконатися в її достовірності. Ваша честь, я наголошую ще. Ні безпідставні відмови у засвідчених форс-мажорних обставинах, ні наявність не те, що в Криму діє Торгово-промислова палата України, не те, що ставляться печатки Торгово-промислової палати України на товарах в Криму і видаються сертифікати походження, чи наявність боргу податкового в 32 мільйони гривень не перевірено відповідачами, не ґрунтується на жодному доказу і є відповідно неправдивим. Тому також зазначити, що інформація, що не відповідає дійсності, є недостовірні відомості, які вказують на факти, що не існували в дійсності або існували не в такому вигляді, як про це зазначають такі відомості. Те, про що я говорила вище. Далі. Постанова Пленуму Верховного Суду України в пункті 15 від номер 1 до 7 лютого 2009 року зазначає, що при розгляді справи зазначеної категорії, а саме про захист цивільної судової репутації, спростування такої інформації, суди повинні мати
мати на увазі, що юридичним складом правопорушення є наявність якого може бути підставою для задоволення позову, є сукупність таких обставин. Перше. Поширення інформації, тобто доведення її до відома хоча б одній особі в будь-який спосіб. Цей факт, дуже часто ми про це говорили, він в мережі інтернет, побачили велике коло осіб, цей факт доведено. Інше. Наступне. Поширена інформація стосується певної фізичної чи юридичної особи, тобто позивача. Ваше честь, Сусова Ірина Євгенівна безпосередньо говорила, що Чижиков є вставлена функціонки, що торгова промислова палата має борг, податковий борг 32 мільйони гривень, що це є факти. Тобто відповідачами було безпосередньо названо прізвище особи, про яку говорилася недостовірна інформація, та юридичної особи також. Знову ж таки, цей факт лежає наявним. Наступне. Поширення недостовірної інформації, тобто такої, яка не відповідає дійсності. Стосовно того, що інформація, яку поширили відповідачі на брифінгу, є недостовірною, також суду було про це вже оголошено. І поширення інформації, що порушує особисті немайнові права, або задає шкоди відповідним особистим немайновим благам, або перешкоджає особі повно і своєчасно здійснювати своє особисте немайнове право. Тобто, дійсно, те, що відповідачі прив'язують президента торгово-промислової палати Чижикова Геннадія Дмитровича до попередньої влади, до Віктора Пшонки, до осіб, які набрали якогось негативу від суспільства, вже є моментом приниження їхньої гідності, оскільки намагання таким чином перекинути весь негатив на саме позивачів є, власне, і поширенням такої порушення особистих немайнових прав позивачів. Також вже ще зазначаю, що в пункті 19 постанови плану Верховного суду, про яку я говорила, зазначено, що вирішуючи питання про визнання поширеної інформації недостовірною, суди повинні визначити характер такої інформації та з'ясувати, чи є вона фактичним твердженням, чи оціночним судженням. Відповідно до статті 2 статті 30 Закону України про інформацію, оціночними судженнями за винятком напрямку є висловлювання, які не містять фактичних даних, критика, оцінка дій, а також висловлювання, що не можуть бути витлумачені, як такі, що містять фактичні дані, зокрема, з огляду на характер використання мовно-стилістичних засобів, вживання гіперболу, алегорій, сатири. Ваша честь, звертаю увагу, що твердження, які спростовуються, там, зокрема, зазначено, що, наприклад, до прикладу, візьмемо твердження Суслової про на підставі висновків, що були видані все, було встановлено про факт. Тобто відповідачі говорять не якимось оціночним судженням, а говорять про конкретні факти. Про факт того, що видавалися безпідставні сертифікати, про те, що у торгово-промислової палати є податковий борг, тобто говорять про конкретні факти. Тобто, тому оціночними судженнями вони бути не можуть. Відповідно до статті 17 Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, суди застосовують при розгляді справ Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод та практику Європейського суду з прав людини та Європейської конвенції з прав людини як джерела права. Як вбачається з практики Європейського суду, яка міститься, зокрема, в рішенні Європейського суду з прав людини від 08.07.86 року, номер 12/1984/84/131, справа Лінгенса, на думку суду, слід уважно розрізняти факти та оціночні судження. Наявність фактів можна довести, а правдивість оціночних суджень неможливо. Тому, ваша честь, всі ті факти, про які говорили на брифінгу Верховної Ради відповідачі, спростовуються письмовими доказами, які, зокрема, подані позивачем до позовної заяви та попередньому судовому засіданні, які будуть досліджені надалі. Тому вважати їх оціночними судженнями вважаю за неможливим. Тобто критерієм відмежування тверджень від оціночних суджень є можливість перевірки інформації на предмет правдивості. Далі, негативною інформацією слід вважати інформацію, яка підтверджується
про порушення особою, зокрема норм чинного законодавства, вчинення будь-яких інших дій, наприклад, принципів моралі, загальновизначених правил співжиття, неетична поведінка в особистому, суспільстві чи політичному житті, яка, на думку позивача, порушує його право на повагу до честі, гідності та ділової репутації. Ваша честь, от негативна інформація саме стосується висловів Суслової та Дедея в частині ставлений Капшонки та того, що Чижиков Геннадій Дмитрович та Торгово-промислова палата, її керівники Торгово-промислової палати є попередниками попередньої влади. Оскільки таким чином вони прив'язують якісь норми моралі іншої попередньої влади, яка склалася вже в суспільстві. Наступне. Оскільки пунктом 4 постанови Пленуму Верховного суду, як про яку вже зазначалося, зазначено, що чинне законодавство не містить визначення поняття честі, гідності та ділової репутації, оскільки вони є морально-етичними категоріями і одночасно особистими неминовими правами, яким закон надає значення самостійних об'єктів судового захисту, то слід зазначити, що непідгідність, слід розуміти визначення цінності кожної фізичної особи як унікальної біопсихофізичної цінності з честю пов'язується позитивна соціальна оцінка особи в очах оточуючих, яка ґрунтується на відповідності її діянь, поведінки, загальноприйнятим уявленням про добро та зло. І під діловою репутацією юридичної особи, в тому числі підприємництва, товариства, фізичних осіб, підприємців та інших, розуміється оцінка їх підприємницької, громадської, професійної та іншої діяльності, яку здійснює така особа, як учасник суспільних правовідносин. Тобто, порушення ділової репутації, зокрема торгово-промислової палати та її представників, її керівників, у словах відповідача Дейдея, зокрема, це фінансування сепаратистів в зоні АТО. Також, ваша честь, позитивною практикою в таких спорах, зокрема, є рішення Шевченківського районного суду міста Києва, про яке зазначається в позовній заяві, де суд задовільнив позовні вимоги, оскільки вважав доведеною той факт, що відео це отримання доведення до необмеженого кола осіб недостовірної інформації про те, що для позивачів носить негативний характер і пов'язує також ті позовні заяви в тому процесі позивачів пов'язували з особою, це був колишній міністр внутрішніх справ, який пов'язували позивача з цією особою. Тобто намагалися перекинути суспільний негатив на позивача. І суд визнав таку інформацію недостовірною і задовільнив позовну заяву. Також, ваша честь, стаття 17 рішення Європейського суду по справі редакції газети «Правое діло» та «Шпекель проти України» вказує у пункті 32 вказує про те, що ніхто не може нести відповідальність за інформацію, що міститься в інтернеті, автором якої він не є, якщо він не привласнив цю інформацію як свою, або не відмовився виконувати судовий припис до видалення зазначеної інформації. Ваша честь, стосовно того, що на сьогодні немає будь-якого сумніву в тому, що відповідачі, не ґрунтуючись на будь-яких фактах, доказах, навели на брифінгу Верховної Ради від 10 грудня 2015 року недостовірну інформацію позивачів, говорить про те, що вона, така інформація підлягає спростуванню. Відповідно до пункту 3 постанови Пленуму Верховного суду, позивачі вибір способу захисту особистих неминових прав, зокрема, право на повагу до честі і гідності, право на недоторканність ділової репутації, належить позивачеві. Разом з тим, особа, проти право якої порушено, може обрати або загальні, або спеціальні способи захисту. Це, зокрема, може бути право на відповідь, передбачене статтею 287 Цивільного кодексу, заборона поширення інформації, 278 Цивільного кодексу,
позивачі вибрали саме право на спростування достовірної інформації, і спростування достовірної інформації здійснюється у спосіб, у який вона була поширена. Тобто, оскільки інформація, недостовірна інформація була поширена саме на брифінгу Верховної Ради, під камери преси, ваш честь, то ми вважаємо, що спростувати недостовірну інформацію потрібно саме в такий спосіб, знову ж таки, на брифінгу Верховної Ради, і зазначити ті твердження, які зазначити той текст, який ми виклали в уточненні позивної заяви, вже не буде повторюватися стосовно вибачень позивачам Чижикову Геннадію Дмитрійовичу від торгово-промислової палати за поширення ними недостовірної інформації на попередньому брифінгу. Тому щось вважаю, що подана заява підлягає задоволенню, прошу сповільнити. Запитання, просто не дали тобі чи є? Так, ваше є запитання. Чи можете ви відповісти на питання, хто був попередником Чижикова Геннадія Дмитрійовича на посаді керівника торгово-промислової палати України? Не можу. Відомо вам, чи працював Чижиков Геннадій Дмитрович президентом торгово-промислової палати Донецької області? Так. Так. Можете ви відповісти на питання, хто був попередником Чижикова Геннадія Дмитровича, коли він працював президентом, керівником Донецької торгово-промислової палати України? Зараз інформацію не володію. Також у мене питання щодо висновків кінця. За вашою думкою, чи містять висновки кінця факти? На жаль, я з висновками КНІСА не знайома і до суду їх також не надано. Ми надали той висновок, який наявний у нас. Ми почули на брифінгу, що є якийсь висновок КНІСА, в якому зазначено про те, що є якийсь податковий борг. Відповідно, у нас є інший висновок, який зазначає, що такого податкового боргу немає, який ми надали до суду. Тобто вам невідомо, чи містять висновки факти? Саме висновки КНІСА, які ви Про це було сказано на брифінгу Суслової. Ми почули і знайшли інформацію, яка протирічить цим висновкам. Ваша честь, відповідно до позивної заяви, наданої позивачами до Печерського районного суду міста Києва, ми не погоджуємося з позивними вимогами та такими, та визнаємо їх такими, що не підлягають задоволенню за наступні підстави. Відповідно до затверджень, які були надані до суду щодо поширення недостовірної інформації. Відповідно до змісту позивної заяви, позивачами зазначено, що недостовірна інформація була поширена 10.11.2015 року на брифінгу Верховної Ради України, в час якого виступали народні депутати Суслова Ліна Миколаївна та Дейдей Євген Сергійович. На підтвердження даного факту позивачі зазначають, що даний відеоматеріал розміщений в мережі інтернет та надають посилання на веб-сайт, а саме адресу веб-сайту. Відповідно до пункту 14 постанови Пленуму Верховного Суду від 27.02.2009 року, при вирішенні питання про відкриття провадження справи судом слід звертати увагу на відповідність позивної заяви вимогам статті 119 Цивільно-процесуального кодексу України. Така заява має місце, де, зокрема, відомості про те, в який спосіб була поширена інформація, що порушує особисті неминові права позивача, яка саме інформація поширена відповідачем чи відповідачами, і зазначенням часу, способу і осіб, яким така інформація відома. Інші обставини, які мають юридичне значення, та посилання на докази, що підтверджує кожну з таких обставин. Проте, при використанні вказаного посилання, ми як відповідачі, маю на увазі представник та Суслова Ліна Миколаївна, не знайшли підтвердження за даною веб-адресою. При використанні вказаного посилання відеозапис недоступний для перегляду відвідувачами сайту. До суду разом з запереченим надано скріншот веб-сторінки, яке було зазначено дане посилання. Відеозапис на даній веб-сторінці відсутній, тому немає можливості визначення, яка кількість осіб дізналася про даний відеозапис та чи є саме відеозапис в мережі інтернет розповсюджений. Також зазначаємо, що вказаний відеоматеріал, який я зазначав, не міститься додатку до позивної заяви. Отже, ознайомитись з ним не представилось можливим. Таким чином, надати на даний час обґрунтоване заперечення щодо позивних вимог не представлялось можливим, оскільки, окрім виклади в тексті позивної заяви, начебто висловлення відповідачів, жодних інших доказів розповсюдження недостовірної інформації позивачами не було надано. Далі з приводу визначення відповідачів у справі.
Відповідно до пункту 12 постанови Пленуму Верховного суду від 27.02.2009 року, належним відповідачем у разі поширення оспореної інформації в мережі Інтернет є автор відповідного інформаційного матеріалу та власник веб-сайту, особи, які позивач повинен установити та зазначити в позовній заяві. Оскільки доказом розповсюдження негативної інформації є веб-сторінка в мережі Інтернет, то позивачам необхідно зазначити власника веб-сайту та залучити його в якості відповідача по справі, чого зроблено не було при поданні позовної заяви в порушення чинного законодавства. Щодо прохальної частини заяви. Позивачі, відповідно до тексту вимог, окрім спростування недостовірної інформації, просять принести вибачення позивачам, публічне вибачення. Згідно з пунктом 26 постанови Пленуму Верховного суду України від 27.02.2009 року, суд не вправі зобов'язувати відповідача вибачатися перед позивачем у тій чи іншій формі, оскільки примусове вибачення, як спосіб судового захисту честі чи ділової репутації у тій чи іншій формі, не може зобов'язати, оскільки примусове вибачення, як спосіб судового захисту гідності честі чи ділової репутації за порушення незадовільної інформації не передбачено у статтях 16 та 277 Цивільно-процесуального кодексу України. України. Таким чином, прохання частина позовної заяви є неправомірною та такою, що порушує права відповідачів та норми чинного законодавства України. На підставі вищевикладеного ми подали заперечення та просили відмовити Чижикову Геннадію Дмитровичу та Торгово Правословій палаті України в задоволенні позовної заяви повністю. Запитання є? Я ще хотів додаткове заперечення з приводу вказаного, окрім відеозапису, оскільки ми не бачили відеозапис, стосовно слів, які були вказані в позовній заяві. В позовній заяві зазначений вислів Суслової Ірини Миколаївни, що начебто гадбить честь та гідність позивача, а саме пан Чиженков є ставленником Пшонки. Прив'язуючи Чижикова Геннадія Дмитровича як ставленника колишнього генерального прокурора України Віктора Пшонки, де останній має загальновідому негативну соціальну оцінку та репутацію в суспільстві. Відповідач, поширюючи таку інформацію на брифінгу, висвітлює в негативному світлі позивача та завдає шкоди ділової репутації позивача та ганьбить її. Позивачі вказують на відношення прізвища Пшонка до колишнього генерального прокурора України Віктора Пшонки. Однак це лише суб'єктивна думка позивача, що не має під собою жодного підґрунтя та доказового підтвердження, оскільки прізвище Пшонка є досить розповсюдженим у діловому полі та належить не тільки колишньому генеральному прокурору України. Звертаємо увагу, що ім'я та по батькові позовні заяви на даний час позивачем як доказ розповсюдження недостовірної інформації відсутні. Як відомо з інтернет-ресурсів за посиланням сайту oligarch.org.ua під заголовком «Жена Пшонки до сих пор присутствує із управління торгово-промишленої палати». Міститься наступна інформація. Звісно, що Геннадій Чижиков став руководителем торгово-промишленої палати України 2 роки назад, в феврале 2013 року. До цього багато років руководив Донецькою торгово-промишленною палатою України. На посту руководителя регіональної організації він замінив супругу екс-генпрокурора Ольгу Пшонку, яка стала роботи там віце-президентом. Більше того, ще літом минулого року, як мінімум, Ольга Пшонка числила совєтником Чижикова, уже на должності президента торгово-промишленної палати України. Додатково слід зазначити, що слово «ставлений», яке було застосовано у виступі Суслової Ірини Миколаївни, є похідним від слова «креатура». Згідно з тлумачним словником Ушакова, креатура – це ставленик, який займає помітне положення завдяки протекції якоїсь впливової особи. Додатково, згідно з тлумачним словником Ожегова, Шведова, зазначається, що креатура – це ставленик, той, хто висунувся завдяки чиїй-небудь протекції. Так як Пшонка Ольга Геннадійовна працювала на посаді президента Донецької торгово-промислової палати та поступилася своєю посадою президента Чижикову Геннадію Дмитровичу, зайнявши посаду віце-президента Донецької торгово-промислової палати, Суслова Ірина Миколаївна висловила свої оціночні судження щодо призначення пана Чижикова президентом Донецької торгово-промислової палати як ставленика Пшонки Ольги Геннадійовни. Відповідно до статті 30 Закону України про інформацію, ніхто не може бути притягнутий до відповідальності за висловлення оціночних суджень. Оціночними судженнями за виняком наклепу є висловлення, які не містять фактичних даних. Критика, оцінка є, а також висловлення, що не можуть бути витлумачені як такі, що містять фактичні дані. Зокрема, з огляду на характер використання мовно-стилістичних засобів, а саме вживання гіпербол, алегорії та сатири. Оціночні судження не підлягають спростуванню та доведенню їх правдивості.
Якщо особа вважає, що оцінюється судження або думки принижують її гідність, честь чи ділову репутацію, а також інші особисті неманові права, вона прав скористатися наданим її законодавством правом на відповідь, а також на власне тлумачення справи у тому самому засобі масової інформації з метою обґрунтування безпідставності поширених суджень, надавши їм іншу оцінку. Отже, у висловленні Суслової Ірини Миколаївни відсутні фактичні дані та є критикою, оцінкою дій пана Чижикова, які по своїй суті є оціночними судженнями та не підлягають спростуванню, доведенню їх правдивості. З приводу висловленого Суслової Ірини Миколаївни відносно безпідставних відмов у засвідченні форс-мажорних обставин підприємством та Криму, який на сьогодні окупований, не надано жодних доказів, чим саме дані висловлення додають честь, гідність та ділову репутацію позивачів. З приводу висловлення Суслової Ірини Миколаївни відносно висновків, що були видані КНІСЕ, слід зазначити, що інформація, зазначена в висновках КНІСЕ, в незалежності від того, що є однобічною та застарілою, та вона є, а тому підлягає оприлюдненню. По-друге, у виступі народного депутата України Дейдея Євгена Сергійовича зазначено, ми вже дуже довгий час намагаємося із подібною покидьками ставленими попередньої влади. За текстом даного висловлення не вбачається фактичних тверджень, які гандлять честь, гідність та ділову репутацію позивачів та підлягають спростуванню, оскільки він веде мову за загальну ситуацію, яка склалася у влади, а не відносно торгово-промислової палати та Чижикова Геннадія Дмитровича. Позивачі позивні заяви вказують, оскільки Дейде Євген Сергійович, хоча й не називає прізвищ, однак складається враження, що у своєму виступі пов'язує саме Чижикова Геннадія Дмитровича з попередньою владою. Висловлення складається враження, виразно свідчить про те, що самими позивачами не вбачається наявність фактичних тверджень в словах Дейдей Євген Сергійович, які гандлять честь і гідність Чижикова Геннадія Дмитровича та Торгово-промислової палати України, а навпаки невпевнено схиляється до того, що слова Дейдея Євгена Сергійовича є оціночними судженнями, які не несуть ніяких негативних наслідків та жодним чином не дискредитують їх. Щодо висновків та законодавчого підґрунтування. Відповідно до пункту 15 постанови Пленуму Верховного суду України від 27.02.2009 року, перевірити справу зазначеної категорії суди повинен мати на увазі, що юридичним складом правопорушення, наявність якого може бути підставою для задоволення позову, є сукупність таких обставин. Це поширення інформації, тобто доведення її до відома хоча б одній особі у будь-який спосіб. Друге, поширена інформація стосується певної фізичної чи юридичної особи, тобто позивача. Третє, поширення недостовірної інформації, тобто такої, яка не відповідає дійсності. Та четверте, поширення інформації, що порушує особисті неманові права, тобто завдає шкоди відповідним особистим неманновим благам, або перешкоджає особі повно і своєчасно здійснювати своє особисте неманове право. Під поширенням інформації слід розуміти опублікування її у пресі, передання до радіо, телебаченню чи використання інших засобів масової інформації та поширення в мережі інтернету. Відповідно до пункту 18 постанови Пленуму Верховного суду України від 27.02.2009 року, обов'язок доведення, що поширення інформації є достовірно, покладається на відповідача. Проте позивач має право подати докази недостовірності поширеної інформації. Позивач повинен довести факт поширення інформації відповідачам, а також те, що внаслідок цього було порушено його особисті неманові права. Відповідно до пункту 19 постанови Пленуму Верховного суду від 27.02.2009 року, суди повинні визначити характер такої інформації та стосувати, чи є вона фактичним твердженням чи оціночним судженням. Згідно статті 30 Закону України про інформацію, ніхто не може бути притягнутий до відповідальності за висловлення оціночних суджень. Оціночними судженнями за винятком наклепу є висловлення, яке не містять фактичних даних, критика, оцінка дій, а також висловлення, що не можуть бути витлумачені, як такі, що містять фактичні дані, зокрема з огляду на характер використання мовно-стилістичних засобів. Якщо особа вважає, що оціночні судження або думки принижують її гідність, честь чи ділову репутацію, а також інші особисті неманові права, вона вправі скористатися наданим її законодавством правом на відповідь, а також на власне тлумачення справи, а тому в тому самому засобі масової інформації з метою обґрунтування безпідставності поширення суджень, надавши їм належну оцінку. Якщо суб'єктивну думку визнано в брутальній, принизливій чи непристойній формі, що принижує гідність, честь чи ділову репутацію, на особу, яка таким чином у такий спосіб висловила думку або оцінку, може бути покладено обов'язок відшкодування шкоди. Також, відповідно до статті 3, 4, 6 Декларації про свободу політичних дебатів у засобах масової інформації від 12.02.2004 року, оскільки політичні діячі та посадові особи, які обіймають публічні посади, яким в даному прикладі є Чижиков Геннадій Дмитрович, або здійснюють публічну владу на місцевому, регіональному, національному чи міжнародному рівнях,
вирішили апелювати до довіри громадськості та погодилися виставити себе на публічне політичне обговорювання, то вони підлягають ретельному громадському контролю і потенційно можуть зазнати гострої та сильної громадської критики у засобах масової інформації з приводу того, як вони виконували або виконують свої функції. При цьому зазначені діячі та особи не повинні мати більшого захисту своєї репутації та інших прав порівняно з іншими особами. Згідно зі статтею 277 Цивільного кодексу України, не є предметом судового захисту оціночні судження, думки, переконання, критична оцінка певних фактів і недоліків, які, будучи вираженням суб'єктивної думки і поглядів відповідача, не можуть перевірити на предмет їх відповідності та дійсності. І спростувати, що відповідає прецедентній судовій практиці Європейського суду з прав людини при тлумаченні положень статті 10 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, зокрема у рішеннях цього суду у справах Лінгенс проти Австрії від 8 липня 1986 року та Українська прес-група проти України від 29 березня 2005 року, який на даний час є чинним. Відповідно до статті 17 Закону України про виконання рішень використання практики Європейського суду з прав людини, Європейська конвенція та рішення Європейського суду вже є джерелом права в Україні. Національні суди мають використовувати практику Європейського суду. Слід зробити висновок, що зі змісту поширеної інформації не вбачається, що така інформація ганьбить через гідність позивачів, завдає шкоди діловій репутації позивачів та підлягає спростуванню. Позивачами не вказано, що до яких негативних наслідків призвела розповсюджена інформація, та яким чином ця інформація їх дискредитує. На підставі вище викладеного, керуючись нормою чинного законодавства, просимо відмовити Чижикову Геннадію Дмитровичу та Торгово-промислової палаті України задоволені позовної заяви в повному обсязі. Це що вас одні заперечення? Це додаткові пояснення щодо вказаних обставин позовної заяви. Так, ось щось. Один екземпляр для суду та три екземпляри для сторін устави. Цивільного процесу не передбачено. Це право відповідача. Угу. Суд вилучається письмове заперечення до матеріалів позову. Будь ласка, представник позивача. Є запитання? Та мені пояснює стосовно представник відповідача просити, представник позивача просити. Стосовно того, що вона заява відповідає вимогам статті 119 Цивільного процесуального кодексу України, військовий з тим, що висудують незазначено способи поширення інформації, яким він був поширений і так далі. То хочу зазначити про те, що і з пояснення з позивною заявою вважається про те, що способом поширення це було безпосередній виступ відповідачів на брифінгу Верховної Ради. Виступ був достатнім. Його побачили велике коло осіб, підтверджується відеозаписом. Те, що посилання долучено скріншот веб-сторінки, на жаль, у мене його немає, я його не бачила. Але ваша честь може провести експеримент зараз за цим посиланням в мережі інтернет в вільному доступі цей брифінг. Він працює. Суслова для ідеї від 10-12 грудня. Посилання, яке зазначено в позивній заяві, воно працює і жодних перешкод в ознайомленні з цим відеозаписом та наявність відсутності такого відеозапису і підготовки до судового засідання не вбачається. Стосовно того, що неправильно визначено відповідачів, оскільки автором статті повинен бути власник веб-сторінки, якого ми не установили і не долучили до справи. Ваша честь, і постанова Пленуму Верховного суду України, і Цивільний кодекс передбачає про те, що позивач, що відповідачами по таких спорах може бути або автор,
статті, матеріалу чи тексту, або власник веб-сайту. Оскільки безпосередньо ідентифікували, побачивши відеозапис брифінгу Верховної Ради саме народних депутатів, які є публічними особами Суслова Ірини Євгеніївни та Дедея Євгена Сергійовича, то безпосередньо позивачі встановили авторство слів, зазначених на брифінгу саме цими особами, тому вважаємо, що відповідачі є належними. Щодо того, що щодо поняття ставленика і того, що Чижиков Геннадій Дмитрович як президент торгово-промислової палати був протектором і зайняв, був поставлений, як сказав представник відповідача, звільнив місце для Чижикова Геннадія Дмитровича. Ваш ще звертає увагу на письмові докази, які надані до суду, а саме Інституту торгово-промислової палати, пункт 6.12.13, де зазначено, зокрема, повноваження Ради торгово-промислової палати України, яка є одним з керівних органів торгово-промислової палати України, де зазначено, що, що обирає Рада торгово-промислової палати України, обирає на строк до чергового з'їзду палати, перепрошую, не пункт, пункт 6.12.9, що Рада торгово-промислової палати України обирає числа Ради палати президента торгово-промислової палати України терміном 5 років. Тобто його ніхто не ставить на цю посаду, ну, жодна фізична особа особисто за своєю протекцією чи за своїм якимось власним переконанням не дає ніяких вказівок для того, щоб Рада торгово-промислової палати України, яка є керівним органом торгово-промислової палати України, а торгово-промислова палата України є окремою юридичною особою, ніхто не має права втручатися в вибір членів Ради торгово-промислової палати України, якою, до якої на секундочку входять, на хвилинку входять більше 100 осіб з всієї України. Тобто президент торгово-промислової палати України не може бути ставленником, протектором, особою, яку ставлять певною фізичною особою, зокрема, про яку говорив від представника відповідача, це Ольга Пшонка. Тобто такого бути не може. І це не ґрунтується на доказах. Далі. Стосовно висновку КНІСЕ, який був і який є. Ваша честь, ні до в своїх запереченнях, ні до суду не надано. Ми вчора знайомились з матеріалами справи і не побачили в матеріалах жодних документів від відповідачів, а саме навіть цього висновку КНІСЕ. Чи є він, чи немає його, ми не знаємо. Ми почули про те, що є якийсь висновок КНІСЕ на брифінгу Верховної Ради, в якому наявні факти податкового боргу в 32 мільйони. Ми надали до суду письмові докази, які підтверджують, що навіть якщо був податкове рішення про нарахування якогось там боргу торгово-промислової палаті, то це рішення, відповідно, є висновок суду, який говорить, що такий податковий борг був нарахований неоцінтовано. І також, на честь, є рішення окружного адміністративного суду станом на 10 листопада 2015 року, тобто за місяць до брифінгу Верховної Ради України, який за позовом торгово-промислової палати України до Шевченківського ДПІ стосовно нарахування податкового боргу, і в який позов задоволений повністю. Тобто визнано такий податковий борг, нарахований необґрунтовано.
Тому вже місяць ця інформація була в загальному доступі, зокрема в Єдиному реєстрі судових рішень. І говорити про те, що ну, не перевіривши факти і докази наявності якогось там боку в 32 мільйони, говорити народному депутату на брифінгу Верховної Ради свідчить про неперевіреність і недостовірність такої інформації, яка підтверджується наявними доказами. Далі, Ваша честь, стосовно того, що відповідачами не зазначалося конкретно ім'я по батькові особи на прізвище Пшонка. Ваша честь, ну, такі твердження є абсурдними, оскільки вже неодноразово і в своїх зверненнях, і сьогодні на виступі прив'язували до дружини Пшонка. Там, зокрема, позивачів. Тобто, навіть зазначаючи, маючи на увазі якесь інше прізвище, все рівно у суспільства вже склалася певна думка. І є стосовно такої особи. Стосовно попередньої влади, і хто відноситься до попередньої влади на прізвище Пшонка, суспільству також зрозуміло і відомо. Ми не відносимо там, Пшонку як якусь інший або предмет, або особу. Ми говоримо, зазначаємо, тому що це було в контексті з попередньою владою, тому асоціації йдуть саме про цю особу. І рішення суду, які набрали законної сили, про які я сьогодні говорила в процесі, в тому числі і національного законодавства, і Європейського суду з прав людини, говорять про те, що пов'язуючи таким чином позивача до особи, у суспільстві якої склалося негативне враження, переноситься негативне враження на самого позивача. І тому це є нічим іншим, як приниження честі та гідності. Що таке честь, що таке гідність в понятті національного законодавства та матеріального права сьогодні також було зазначено. І про те, що такі слова, що такі слова не принижують честь і гідність, ну, в даному ситуації не було доведено. Більше того, Ваша честь, Торгово-промислова палата України є, має певну ділову репутацію в Україні. Це організація, яка об'єднує бізнес України. Президент Торгово-промислової палати України, він також є почесним консулом Французької Республіки в місті Донецьку. Тобто є особою з певним статусом, з певним досвідом роботи, з певним статусом у суспільстві. І тому перев'язування його якимось чином без наявних антидоказів до попередньої влади і якихось дій стосовно цього є, Ваша честь, вважаю, неприпустимо. Також стосовно того, що дійсно, керівництво торгово-промислової палати та президент торгово-промислової палати є публічною особою, і їх діяльність може критикуватися, і вона критикується. Але ця критика повинна бути обґрунтованою, і вона повинна ґрунтуватися на фактах. Якщо на виступі відповідачів говорилося про конкретні факти, а це сприяння сепаратизму, видачу безпідставних форс-мажорних сертифікатів, це наявність податкового боргу, ну, виходить, що торгово-промислова палата та її керівники ухиляються від сплати податків, ну, зі слів відповідачів, то це вже говорить про не критику, а наявність конкретних фактів, які не перевірені та сьогодні спростовані належними недопустимими доказами в судовому засіданні. Тому я ще вважаю, що ну, такі заперечення мають місце, однак позна заяву прошу задовільнити. З приводу посилання, яке значення у позовній заяві, представник позивачів надав свої пояснення, що на даний час можна переглянути відеозапис в мережі інтернет. Проте за посиланням, яке зазначено, тільки що зайшов в мережу інтернет, відеозапис недоступний для перегляду. Тому я думаю, що вважаю за необхідне судом перевірити дану обставину. З приводу того, що вказано було, що
спочатку йшла мова про колишню владу, а потім пролунала фраза зі суверенними планами відповідно ставленника Пшонки. За колишню владу казав Дейдей після мови Ірини Миколаївни. Тобто спочатку пролунала фраза, що пан Чижиков є ставленником Пшонки. І фамілія Пшонка не повинна прив'язуватись лише до колишньої влади. Тому що в Україні, я думаю, існує доволі таки велика кількість осіб, у яких є фамілія Пшонка. Тому якимось чином прив'язуватись саме до генерального прокурора не є доцільним. А тим самим, що до такої пояснення, які ми надали до суду, було підкреслено те, що Ольга Пшонка працювала в торгово-промисловій палаті України та була взаємопов'язана у діяльності, в сенсі була колегою Геннадія Дмитровича. У мене все. Що запитання? У мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, яка честь і гідність порушується поширенням недостовірної інформації відносно промислової палати, торгово-промислової палати. Перше, ділова репутація торгово-промислової палати. Чисті гідність. Насправді, чисті гідність, а порушення ділової репутації. Визнати недостовірною такою, що принижує честь і гідність ділову репутацію відносно торгово-промислової палати. Я вас і запитую. Шановні, якщо ви будете суфлірувати в залі судового засідання, я буду видаляти вас з зали судового засідання. Наразі вам робиться зауваження. Повторно зауваження не робиться, а просто ви виходите із залу судового засідання. Ваша честь, справа в тому, що, зокрема, визначається, наприклад, про те, що... Я ще раз запитую. Я вас пояснюю. Недостовірна інформація, яка стосується честі і гідності торгово-промислової палати. Поясніть мені, де в них честь і де гідність. Так, вже в цій частині позовну заяву слід уточнити, оскільки порушення саме ділової репутації торгово-промислової палати. Зрозуміло. Відносно Чижикова ділова репутація. Відносно Чижикова, ваша честь, справа в тому, що Чижиков Геннадій Дмитрович є керівником торгово-промислової палати України. Він є посадовою особою торгово-промислової палати України. І твердження стосовно наявності податкового боргу в 32 мільйони негативно говорить про його ділову репутацію як керівника цієї організації. Оскільки, говорячи про те, що у торгово-промислової палати як юридичної особи є якийсь податковий борг, у неї є керівник, який за це також несе якусь відповідальність. Тому, ваша честь, говорячи про те, що безпідставно говорячи про те, що торгово-промислова палата є несплата податку в такому великому розмірі, має місце і приниження ділової репутації саме керівника такої. Чим підтверджується приниження ділової репутації торгово-промислової палати? Ваше з тим, що на сьогодні є висновок експертизи про те, що такого податкового боргу немає. Ну, немає такого податкового боргу. Чим доводиться приниження їх ділової репутації? Оскільки, ваша честь, інформація стосовно того, що торгово-промислова палата України, яка об'єднує весь бізнес в Україні, має якийсь несплату податків в 32 мільйони, про це почуло велике коло осіб. І виходить, буде недовіра від суспільства до торгово-промислового палати. Вона на сьогодні є? Недовіра до бізнесу. Вона на сьогодні є внаслідок поширення такої інформації? Ваша честь, виникають запитання і у бізнесу стосовно такої інформації, оскільки вона не може бути, виникає питання і від членів Ради торгово-промислової палати України, чи дійсно є така, ну, такий бір, такий борг і так далі. Тому що об'єднаний увесь бізнес України. І це не 1000 гривень, ну, і не один мільйон. Ви вже говорите вже третій раз про об'єднаний бізнес України. Присядьте, будь ласка. З урахуванням того, що в суді призначені інші справи до розгляду, а також для підготовки залу судового засідання для огляду відеосюжету, який є на диску матеріалу цієї справи, і в справі оголошується перерва до 15 години 18 години. Субтитры сделал DimaTorzok.